Cantar una canción. ¿A dónde va esto? На Україні я родилася, на Україні виросла я. Ой, скільки-скільки горя знала, поки любити навчилася. Я зашивала шовком хустину, сама не знала, кому її дать. Ой, їхав милий на Україну, дала хустину сльози втирать. Я те не знаю. Ту хустину, що ти мені дала, я нею сльози не витирав. Щоби смиленька не банувала, що я тебе вірно та й не кохав. Люблю тебе я, як анелба, люблю тебе я, як брат-сестру. Люблю тебе я за карі очі, люблю тебе я за красоту. Лиш не люблю я, як ти сварився, лиш не люблю я, як ти кричеш, але люблю я, як не говориш, то ти люблю я, як ти мовчеш. La otra, la que sabes tú, Olga. No sé. No, una que canta. Ay, ma. Ой, лозі, світ калини, оцілися до води. Ти скажи мені, калино, як попала ти сюди? Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а потім собою забрав. Він думав мене калину посадив своїм саду, не довіз їм полі кину, думав, що я пропаду. Я за землю ухопилась, стала на ноги свої, і навіки поселилась, де співає солові. Трактористи землю горять, рівно борозни кладуть. Цвіт калини не ламають, цвіт калини бережуть. Цвіт калини не ламають, цвіт калини бережуть. Добре. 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 Потім у мамці покажемо. Тепер бере побор відео і бере у речі. Полю моя чарівна, полю моя жартівлива, полю навіщо тебе так рано забрала могила? Полю навіщо тебе так рано забрала могила? Вранці йшли ми баки, Олю знайшли у залива. Надпись була на грудях, Олю любов погубила. Надпись була на грудях, Олю любов погубила. Я співаю співаночки, бо співати вмію, а чого я не співаю, ведь я зголоднію. Ей, иди сяке, канта-канта, и с тебе про помутине амбре, но канта. No, como tú no ves esos perros que hay... que hay cuidando vacas, ajá, perros con las ovejas, yeah. Pues dice el dueño que el perro, si no das de comer, no les cuida. No, ¿qué no, dais no, de comer? Como si el padre me preocupa, nos gusta, te explico, y muy bien, muy bien, muy bien. A nosotros, a Ron, Ron.